історичного контексту, контекст польський, контекст українсько-польських відносин, контекст українсько-литовських відносин. Ці речі, які мають глибокі коріння в історії, звичайно, впливають і на наше майбутнє, але тим не менше, мені здається, що історія інколи виступає тим тягарем, яким заважає нам рухатися вперед і будувати правильні плани на майбутнє. І в цьому аспекті я би хотів все-таки зосередитись на проблемі Балто-Чорноморської геополітичної вісі, чи ця проблема є актуальною сьогодні в Україні, і чи ця проблема може бути чи ця вісь як така може бути реалізована, чи це тільки є певна теоретична побудова. І в цьому аспекті я хотів би передати слово Тарасу Ярославовичу, оскільки, я думаю, він має набагато більше що висловитися, пізніше я буду готовий вже доповнити цю бесіду. Суверенна держава Україна сприймається як буферна держава, як санітарний кордон або як міст. Тобто географічно ми контекст географії досить стає розпливчатий. Тому я б хотів повернутися до тієї тематики, і потім кілька в мене також там зафіксував собі три дискусійні проблеми, які, звичайно, впродовж круглого столу ми не вирішимо, бо вони такі з проекцією на якісь глобальні узагальнення. Наскільки місце України у тому, про що буде йти мова нижче, у Балто-Чорноморській системі є географічно і геокультурно самодостатнім і унікальним, і наскільки Балто-Чорноморський регіон є геокультурно самодостатнім, щоб говорити про нього як про суб'єкт міжнародних відносин і як про те, що такий концепт здатен запропонувати чи обґрунтувати усвідомлення такого концепту, справді альтернативу, а не тільки альтернативу буферної зони між Сходом і Заходом, чи між мостом, між Сходом і Захистом. Тепер дозвольте, я кілька тез, я не буду перебирати час, але кілька тез і тверджень вам зачитаю. Потім вислухаю уважно ваші зауваження, коментарі, питання. Проблема полягає в тому, яким чином певні географічні простори стають місце розвитком. Термін, до речі, українця Савицького, який називав себе малоросом, народів, країни, цивілізації. В чому полягає структурна логіка взаємодії України, Європи і країн, що знаходяться у басейні Балтійського та Чорного морів? Що ми і наші сусіди можемо зробити в майбутньому для того, щоб Балто-Чорноморський регіон став не зоною конфліктів чи новим санітарним кордоном, а зоною примноження спільного процвітання? Певне геополітичне значення Балтійсько-Чорноморської зони надав ще класик геополітики англієць Хелфорд Маккіндер, який він розглядав як європейський перешийок між Балтійським і Чорними морями. «European Isthmus between the Baltic and the Black Seas». Цитата з його праці «Демократичні ідеали і реальність» за переведенням 96-го року. Він тлумачив це як певного роду зв'язок між Європою і серцевиною землі Хартлендом, а також говорив про цей простір як про ворота, гетвей з Європи в Азію або з Сибіру в Європі. Інші дослідники, які писали про східні межі півострова Європи, відмічали Балтійсько-Чорноморську перемичку, де материк звужується, природний континентальний фронтір Європи, або посилались на традиції античних географів, що розглядали услід за Птолемеєм зв'язок між Європою і Азією як свого роду перешийок. Так видатний польський географ Євгеніуш Ромер називав його Балтійсько-Понтійським перешийком. Його знаменитий співвітчизник, історик Оскар Халецький, запропонував особливу назву для цього регіону – Великий Східний перешийок – Great Eastern Isthmus. Він же наполегливо розвивав ідею європейського прикордоння, яке якраз входить по Великому Східному перешийку. Існують інші синоніми. Так, в деякій літературі є розповсюджена назва Міжмор'я, її латинська версія Інтермаріум або Інтермарум. Використовується і на сьогодні в основних новоєвропейських мовах – англійський, французький, німецький. У мовах самого регіону існують власні назви – польською – Меджиморі, литовською – Тарп-Юріс, чеською – Меджиморі, словацькою – Меджиморі. Поняття «Балтійсько-Чорноморський регіон» є досить незвичним, як, можливо, інші назви цього регіону – Балтійсько-Понтійський перешийок, Міжмор'я
які були вище назначені, набагато частіше пишемо, говоримо і концептуалізуємо Східна Європа, Центрально-Східна Європа, Центральна Європа, кожного разу встановлюючи або уточнюючи межі цих історичних мезорегіонів. Разом зі Східною Європою, Центрально-Східною Європою, Центральною Європою є ще ціла низка назв різних, так би мовити, субєвропейських просторів, включаючи Північну, Південну, Центральну, Західну, Центральну, Північно-Західну, Південно-Східну, Північно-Східну, Далеко-Східну та інші так звані субєвропейські простори. Широко використовуються також такі квазігеографічні назви, як Середземноморське, Північно-Чорноморське, Балтійське, Чорноморське, Карпатське і таке інше. Вказаний такий геоконструктивістський підхід пов'язаний з акцентуванням певного формального географічного критерію, а іноді кон'юнктурних історичних таких завдань. Ну, наприклад, стандарти трактування Східно-Центральної Європи як простору між Німеччиною і Росією відразу викликає питання, між якою Німеччиною, якою Росією, з появою якої Німеччини, якої Росії цей регіон виникає чи зникає. Ну, найбільш новітній приклад цього – простір так званого Східного партнерства ЄС з його субпросторами, що є таким ніби зумовлені більше політичними вставами, які там іноді дезорієнтують орієнтири або вирішують дуже прагматичні геоекономічні обмежені завдання. Географічно назва Балтійсько-Чорноморський ареал, Балтійсько-Чорноморська зона, Балтійсько-Чорноморський регіон, Балтійсько-Чорноморський субрегіон, як і верс Балтійсько-Понтійське міжмор'я, свідчить про зв'язок басейнів Балтійського і Чорного морів. Проте від такої географії нам, звичайно, слід трансформувати це якісь політичні проекції, якщо це можливо. Тому геополітичний сенс цієї форми пов'язаний швидше з зі взаємодією європейської системи держав з політичними утвореннями, що лежать на схід від неї. У цьому просторі значимі дві структурні вісі – північ-південь, Балтика-Чорне море і захід-схід – Європа і Північна Євразія. Концепція Балто-Чорноморської системи БЧС набула виразних контурів, хоча без назви такого терміну, такого класика української геополітики, як Юрій Алипа в його знаменитій праці «Призначення України». Вона не забута і сучасними російськими політологами, нині вже покійним уродженцем Львова Вадимом Цимбурським та знаним досить у московських інтелектуальних колах політичних географів, геополітиків Михайла Ілліна. Вони зрозуміють, мабуть, ловили інтуїтивно цю якусь альтернативну вісь, і цей регіон також намагається концептуалізувати, виокремити в окремі, але стосовно нього між ними, цими двома зазначеними геополітиками, йдуть дебати, але ну, найбільш так політично-пропагандистське поступив з аналізом цього як самобутнього регіону, це, з моєї точки зору, Вадим Цимбурський. Чому? Тому що він стверджує, що даний регіон весь час є конфліктним. Як він пише, конфліктні системи БЧС є конфліктною персе, так як існує дана унікальність, якщо можливо визначити цього регіону, то тільки завдяки одному типу сутностей, а саме силовому протистоянню. Інший такий методологічний постулат, що стосується такої якоїсь спроби наблизитись до унікальності, культурності цього регіону, це є віднайти хронологічні межі початку і кінця цього регіону, якщо він, це не тільки концептуалізоване якесь поняття чи проекція, а наближена до якоїсь суспільної реальності. Особливу роль у будові БЧС відіграв пояс земель, що йде від Криму до Литви Білорусі, мабуть, включаючи навіть і новгородські землі. Це був ланцюг своєрідних територій-орієнтирів для держав-центрів системи. Опановуючи яку-небудь з цих земель, так звані фокусні держави
Це термін з фокусні держави є у Стейна Ларсена, такого відомого скандинавського політолога, автоматично зорієнтовувалися на той чи інший конфлікт, який переслідував мету інтеграції декількох ключових ролей в глибинній структурі БЧС. Так, утримання литовських земель націлювало Польщу на Прибалтику, а поглинання північно-західної Росії тією ж Польщею штовхало її до спроб інтегрувати Московію, консолідувати, через що спробувати консолідувати все Міжмор'я. Приєднання Новгорода і Пскова стало для Москви підступом до Лівонії. Так само, як заняття Новгорода шведами на початку 17 століття, здавалося, давало б їм ключ до Москви. Вихід Польщі і Росії до Придніпров'я, українських земель, зіштовхнув кожного з них з Кримом і турками. Вихід турок на українське правобережжя спонукав їх орієнтуватись на Галичину. Можна також сказати, що пояс території орієнтирів, утворюючи такий меридіальний стержень, тобто вісь північ-південь, а не захід-схід, по суті співпадав із землями Білої Києво-Новгородської квазі-держави, включаючи Херсонес і Тмутаракань. І орієнтири, такі історичні, що я зазначав, лежали по обидва боки цього стержня. І закінчення, от коли, якщо, хоча я розумію, що сам предмет стосовно дискусійний, наскільки там Балто-Чорноморська система, коли вона зникла? Ну, з моєї точки зору, якщо прийняти її за якусь реальність, то Версальський договір був смертельним вироком Балтійсько-Чорноморській системі, бо саме Версальський договір і трансформував те, до що ми тепер пожинаємо плоди. Це санітарний кордон, буферні держави. Або в м'якішій формі міст. Або перехід до іншого. Звичайно, що такі короткі твердження і тези не можуть охопити все, що постає, чи така проблема, принаймні, заявляється. Ну, з моєї точки зору, невирішеними і дискусійними залишаються три питання. Перше. До якої міри політики і громадяни аналітично виділених, вищеописуваних зони Балтійсько-Чорноморської системи здатні концептуалізувати їх існування та в громадській думці у так зване своє самобутнє призначення, аніж просто твердити про це як міст між Сходом і Заходом, чи як навіть повернення до Європи. Друге, що можуть запропонувати світові політії Східної та Центральної Східної Європи чи регіону БЧС, окрім повчального досвіду прорахунків, помилок, зіткнень, конфліктів з несподіваними і проблемами, які постійно кидають виклик політичному розвитку. Які уроки тут досліджені саме цього регіону? Які досягнення можна пред'явити як зразки для наслідування політикам і громадянам інших частин світу? І третє. Яке самостійне місце у світовій політиці можуть зайняти політії Східної та Центрально-Східної Європи окремо як самодостатні спільноти? Чи залишаються ці політії Східної та Центрально-Східної Європи, тобто БЧС, Балтійсько-Чорноморської системи, народи, що їх населяють політико-культурні спільноти і окремі особи всього лише матеріалом, який оформляється накладанням на них європейських та євразійських впливів, чи навіть північно-євразійських впливів, а чи вони здатні стати суб'єктами власного світового розвитку, ну, хоча б принаймні власного, який дозволяє побачити, крім впливових держав, зростаючи на всіх напрямах суб'єкти розвитку різних масштабів, природи та вимірів. Дякую. Дякую вам за доповідь. Тепер я зможу її дещо логічно продовжувати, оскільки визначально ми формулювали ключову тему нашої дискусії, це саме Балто-Чорноморські альтернативи, але тим не менше багато розмов, де розмов зараз звучиться саме про проблеми євразійської інтеграції, європейської інтеграції. На порталі цьому з'явилася досить знакова, як на мене, стаття Олександра Богданова, одного із лідерів Євразійської союзу молоді, яка називається «Російська альтернатива для Восточної Європи».
Це доволі цікавий матеріал, на мою думку, оскільки в ньому євразійці, ну, буде коректніше про них говорити як про неоєвразійців, сьогодні вперше заявляють про те, що простір між Західною і Східною Європою має особливе значення як для Заходу і для Сходу, і, по суті, може претендувати на особливий статус. Для євразійців, підкреслю, це дуже знакове відкриття, тому що дуже багато сучасних євразійських публіцистів у Росії, наприклад, мені доводилося зустрічати, здається, Бозі Кирила Святенкова, таке твердження, що от Балто-Чорноморська вісь – це русофобська ось і так далі, і так далі. Тобто цей проект традиційно розглядають як буферну зону або проект вороже налаштованих до Росії Сполучених Штатів Америки, якусь технічну спробу стравити Німеччину і Росію і так далі, і так далі. Тобто негативних конотацій щодо цього проекту в Росії багато. І от дуже цікаво, що саме в євразійському середовищі з'являється новий запит на цю проблематику. І, зокрема, у статті Олександра Богданової дуже-дуже багато цікавих є моментів, які можна просто читати з олівчиком підкреслювати, де він говорить про те, що Східна Європа – це є самодостатня, ну, скажімо так, цивілізаційне утворення, яке органічно пов'язане як з Західною Європою, так само і з Росією. Але в той же час він підкреслює, що Східна Європа – це не руський мір у жодному випадку, і таким чином вона ніколи не була повноцінно інтегрована в євразійський простір. І тому, якщо Росія хоче вибудовувати свої взаємини із Західною Європою більш коректно, він пропонує альтернативний погляд про можливість формування певного східноєвропейського партнерства, яке буде лояльно налаштоване до євразійського простору і водночас виступатиме певним мостом у діалозі з Західною Європою. Для мене це доволі стало сенсаційною статтею, тому що фактично в ній сформульовані ті речі, які раніше євразійці, і дотепер дуже багато євразійських публіцистів і дуже яскраво і дуже агресивно відкидають як просто якусь західну пропаганду. І в цьому аспекті, безперечно, дуже знаковим був ще один момент, який я для себе підкреслив. Олександр Бувнов говорить про те, що союзниками для євразійців на східному просторі можуть виступити націонал-популістські рухи тут, у Східній Європі, які орієнтуються на традицію, на консервативну думку, які протистоять глобалізації в її західному варіанті, і в той же час вони віднаходять певного союзника у євразійському просторі в лиці Російської Федерації. Це дуже цікавий момент, оскільки мені зразу перша думка, яка прийшла, це позиції зовнішньополітичної діяльності в програмі однієї з політичних партій, яка цього року на націонал-популістській риториці вперше прийшла в Україні в парламент. Якщо ви знаєте, у програмі цієї політичної партії задекорована Балто-Чорноморська вісь як ключовий аспект зовнішньополітичної діяльності України в майбутньому після приходу ультраправих сил в Україні до влади. Тобто дуже цікавий момент, виходить, що крайні праві в Україні і в ряді східноєвропейських країн можуть віднаходити певні ідеологічні і геополітичні точки дотику з навіть євразійськими силами в Росії. Це доволі цікавий момент, оскільки кулуарно, скажімо так, в жовтні 2011 року мені довелося спілкуватися з Олександром Дугіним про цю проблематику, і в нашій дискусії саме він в присутності інших колег, моїх колег з Києва, визнав, що неоімперська модель інтеграції України провалилася, що ця інтеграційна модель в принципі не працює в українському варіанті, і що євразійському руху і взагалі в ширшому сенсі в Росії потрібно шукати нові шляхи інтеграції України. І тут ми постаємо саме перед проблемою, а до чого ж відноситься Україна? Чи вона все-таки належить до цього руського міра і до євразійського органічного простору? Чи вона все-таки належить до цієї буферної Східної Європи, про яку говорить учень Олександра Дугіна Олександр Богданов? І стоїть, знову ж таки, питання цього вибору. Чи ми інтегруємося за однією моделлю, і ми можемо себе бачити як частину цього Балто-Чорноморського простору і претендувати на власну особливу позицію у світовій політиці? Чи ми все-таки повинні рухатися у фарватері євразійства? Я думаю, цю проблематику треба буде підіймати саме в міжнародному діалозі, в тому числі між середовищами українських правих, євразійців. Я думаю, це буде досить конструктивна проблематика. Єдине, що можна повернутися до історії і просто пригадати, от, коли ми вперше, можливо, зіштовхуємося з Балто-Чорноморською вістю в дії, це шлях із Варяху Греки, Новгород, Київ, Константинополь. Тобто ми бачимо, що вже тоді ця вість була реалізована саме на території сучасної України і сучасної Білорусі. Таким чином, ця територія, яка органічно входила до складу Речі Посполитої, вона, безперечно, претендує на те, щоб бути самодостатньою і не входити в якийсь більший євразійський простір, а інтегруватися саме у Східній Європі. І в цьому аспекті, безперечно, є ряд цікавих моментів, оскільки, якщо ми будемо говорити про Балто-Чорноморський простір, нам ще так само треба буде виділяти Чорноморсько-Каспійський простір. Я би виділив, що є ці два моменти, які в значній мірі
реалізують зацікавлення української, не тільки української сторони, вони, в принципі, фундуються різними підходами. Балто-Чорноморська вісь, в першу чергу, має перед собою основу цивілізаційну. Тобто нас цікавить те, що тут ми бачимо оплот європейськості, які вже втрачені в Західній Європі. Ми бачимо певну культурну спільність, і ця спільність, яка говорить про, знову ж таки, яка виказує певну особливість цього регіону, його не зовсім, скажімо так, неповну вестернізованість, і в той же час його відмінність від азійського регіону. З другого боку, коли ми говоримо про Чорноморсько-Каспійський простір, безперечно, тут основним аргументом виступає саме сировинна складова. Тобто, безперечно, Південно-Кавказький коридор з Чорного моря – це аспект, який нас цікавить найбільше, це газ, нафта і всі ті корисні копалини, які необхідні Східній Європі, яка традиційно є бідною на корисні копалини. Таким чином, ми бачимо, тут є ідеалістичний момент, ідеалістична складова, і чисто прагматична сировинна складова, енергетична, яка стосується можливостей виживання цього регіону. І от далі вже переходячи до проблеми євразійської інтеграції, досить цікавим аспектом є те, що, в принципі, якщо ми аналізуватимемо характер економіки сучасної Російської Федерації, зокрема, будемо, я апелюватиму до короткого такого дослідження енергетики, історії розвитку енергетичного сектору в Росії Марка Лантемана, в якому він описує саме, як розвивалися, які були тенденції розвитку нафтовидобутку, газовидобутку, як вони співвідносилися з зовнішньою політикою в Росії. І є досить цікавий момент саме в тому, що євразійський простір зараз основним аргументом нашої євразійської інтеграції, який нам пропонується нашими колегами з Росії, це перш за все якісь поступки на енергетичному ринку. І що дуже важливим моментом, який дуже часто не береться до уваги багатьма дослідниками, це те, наскільки буде актуальною ця сировина, нафта, газ і інші ресурси, ці корисні копалини, наскільки вони будуть актуальними на енергетичному ринку у 21 столітті вже в перспективі двох наступних десятиліть. І в цьому аспекті є великі сумніви, оскільки є вже ще в кінці 90-х були зроблені фундаментальні дослідження у Сполучених Штатах, які говорять, що ми вже знаходимося на порозі виходу на плато видобутку нафти. Тобто в найближчі роки видобуток нафти перестане зростати, а через деякий час він піде на спад, і це буде тягнути за собою певні економічні потрясіння. Що означатиме, що означає просто те, що нафта в світі закінчується. Тобто які можуть бути взагалі перспективи української прив'язки української економіки в довгостроковій перспективі до євразійського простору, орієнтуючись саме на нафту і на газ. Тобто в цьому аспекті, безперечно, сировинна складова, вона попри те, що вона є дуже важливим аргументом вже сьогодні, у довгостроковій перспективі вона може тягнути за собою, вона може зовсім не мати тих конструктивних наслідків, які ми можемо бачити. Які нам видаються актуальними сьогодні. І в цьому аспекті, безперечно, слід мати на увазі, що євразійський сектор, вектор інтеграції, попри те, що він є повністю залежний від енергетики, оскільки фактично зараз половина бюджету Російської Федерації наповнюється за рахунок відрахувань, оплати з Європейського Союзу за вугілля, там незначний відсоток, в основному нафта і газ. Так? Тобто це є доволі нестабільна економічна система, яка після кризи 2008 року, різкого падіння цін на нафту і на енергоносії, показала, наскільки вразлива Росія від таких від системи такої зовнішньоекономічної діяльності. І одним із, на думку багатьох експертів, одним із важливих моментів і цілей, і задач формування сучасного євразійського економічного простору в перспективі Євразійського Союзу є не оптимізація енергоринку і навіть, скажімо, шляхів доставки енергоресурсів з Сходу на Схід, а оптимізація саме промислового капіталу Росії. Оскільки Росія в першу чергу зацікавлена в Казахстані, в Білорусі і в Україні, у залишках промисловості, в першу чергу важкої індустрії, яка залишилася після Радянського Союзу, яка раніше була пов'язана в єдиним економічним комплексом. І таким чином Росія потребує збалансувати свою економічну модель енергетичної економіки важкою промисловістю тими сферами, які можуть стабілізувати її в можливих кризах майбутнього. В цьому аспекті, безперечно, інший аналітичний момент, який дуже важливим, є той характер відносин, який зараз складається між Європейським Союзом і Євразійським простором, а саме в оці Євразійського економічного співтовариства. Ну, на даний момент це є просто митний союз, але вже сьогодні, 18 числа, була заява про те, що в травні буде підписуватися, вже узгоджуватися угода про створення Євразійського економічного простору. Відповідно, стає питання про те, власне, наскільки, які будуть взаємини між Європою
і Росією, і в яке місце матиме Україна і інші країни між цими двома великими форпостами сили у 21 столітті. Тут є один дуже важливий момент, який говорить про те, що зараз, дійсно, як вже відзначалося сьогодні, починає точитися боротьба між Сходом і Заходом за певні буферні території впливу. І що дуже важливим моментом, точкою зборки економічної і політичної точкою зборки цих регіонів виступатимуть зовнішньополітичні центри. Той характер відносин, який зараз вибудовується в Євразійському просторі, створення Євразійського банку, створення Євразійської економічної комісії і повне делегування прав зовнішньоекономічної діяльності в Москві, говорить про те, що Росія намагатиметься інтегрувати промисловий капітал Казахстану, Білорусі в перспективи України для того, щоб далі через посередництво, вже скажімо так, через Москву вирішувати зовнішньополітичні питання напряму з Брюсселем і Європейським Союзом у цілому. Та сама ситуація стосується можливості вступу України до європейського економічного простору, до Європейського Союзу. Ми так само делегуємо значну частину своїх політичних економічних повноважень Брюсселю, і Брюссель далі вирішуватиме свої питання напряму з Росією, скажімо, і з іншими економічними просторами. Це дуже яскраво продемонстрував вступ прибалтійських країн, і в тому числі в НАТО, яким чином зараз ці питання вирішуються. Це ставить питання перед нами велику проблему. Чи не вступаючи в східну або західну якусь форму міжнародного партнерства, ми не втрачаємо свій суверенітет? Безперечно, ми його втрачаємо. І це об'єктивна дійсність. І в цьому аспекті ми ставимо перед собою задачу. Я підкреслюю, не обговорюємо можливість, ми ставимо перед собою задачу. Чи Україна повинна зберігати свій національний суверенітет? Чи це та річ, якою ми можемо поступитися? Якщо ми визнаємо з точки зору ідеології, що національний суверенітет є та річ, заради якої ми готові жертвувати і входити у велику політику, безперечно, ми таким чином починаємо самі створювати можливості і від спочатку від теоретичних дискусій далі політику може шукати шляхи створення якихось альтернативних форм інтеграції, які я особисто вбачаю саме на Балто-Чорноморському просторі. В першу чергу це вісь Україна-Польща в перспективі Білорусь, Чехія, Словаччина, Румунія та інші країни. Тобто ця вісь, в принципі, не є настільки утопічною, особливо після того, як була створена асоціація ГУАМ і так далі, і так далі. Ми побачили, що ці кроки, в принципі, реалізуються і що ця система може працювати. Навіть та ж сама Речь Посполита існувала досить довгий час, навіть у тих незручних умовах, в яких вона перебувала. Якщо ми проаналізуємо зовнішню політику зараз Російської Федерації у форматі євразійської інтеграції, ми побачимо, що основним важелем, скажімо так, неформальної євразійської інтеграції є розхитування національного суверенітету і просування ідей федералізму. Наприклад, в Україні ми це дуже яскраво побачили. Тобто Росія, як великий імперський простір, потребує переживати ті національні суверенітети, які після розпаду 15 радянських республік утвердилися, далі їх перетравити, переживати, розкласти на менші складові, з якими легше буде працювати, оскільки вони будуть мажити менше. Але ж та сама ситуація фактично складається зараз в Європі. Та утопія, яку пропонував Леопольд Кор про створення на території Європи кількох десятків маленьких економічних зон, так чи інакше вже сьогодні в Європі складається. Це спроба розділу Бельгії, Каталонія, Шотландія, створення економічного регіону економіки в Північній Італії і так далі. Тобто Європейський Союз так само не потребує і не зацікавлений у сильних суб'єктах суверенних у форматі національної держави, він так само намагатиметься передробити ці суб'єкти для того, щоб далі легше з Брюсселю або з якихось інших наддержавних органів можна було приймати рішення, які слабшими урядами на місцях будуть легше прийматися і буде відповідно менший простір для маневру на місцях. Таким чином, ми бачимо, що і одна форма інтеграції, я підкреслю, на мою думку, європейська форма інтеграції так само несуть загрозу нашому суверенітету. І тут важливим моментом є саме постановка проблеми і постановка того, що нам необхідно, незалежно від тих економічних і політичних умов, в яких ми знаходимося. З другого боку, це саме прорахування жорстке економічне, прорахування можливостей і перспектив саме такої форми інтеграції. Я думаю, що саме форма Балто-Чорноморська форма інтеграції є найбільш оптимальною саме з тої точки зору, що значна частина цієї території вже зараз є територією Європейського Союзу, і таким чином вона є територія, яка стрімко модернізується. Євразійська інтеграція нам цього не пропонує, це і спроба зависнути у фактично на радянському промисловому потенціалі, який вже дуже стрімко устаріває. В короткостроковій перспективі це нам може дати певні плюси, в довгостроковій перспективі ми, звісно, нічого не отримаємо. З другого боку, це є форма зберегти власну європейську ідентичність, що у сучасному глобалізованому світі є особливо серйозним викликом для нас. І, безперечно, в той же час ставка на партнерство з східноєвропейськими
суб'єктами Європейського Союзу, може виступити тим інструментом, який дозволить в цілому східноєвропейському просторі, навіть у рамках Європейського Союзу, захищати свої інтереси в протистоянні більш сильним, економічно більш потужним економікам Західної Європи. Таким чином, оці тези, які я вважаю необхідними було озвучити, вони в той же час є дискусійними, оскільки багато спеціалістів можуть сказати, що вони є так чи інакше утопічними, що зараз кон'юнктура економічна несприятлива, що внутрішньополітична ситуація в країні несприятлива і так далі, і так далі. Але в той же час, якщо ми не будемо ставити це питання, як потрібно, ми ніколи не будемо приходити до реалізації цих моментів на практиці і взагалі навіть не будемо наближатися до цього. Відповідно, тепер я пропоную вже переходити до більш вільного формату дискусії, який буде менш формалізованим, і, можливо, проговорювати ті моменти, які сьогодні були озвучені. Дякую за увагу. Якщо є запитання, коментарі. Я думаю, Україні тут доведеться лавіювати. По-перше, треба мати на увазі, що практично вся Східна Європа на сьогодні, всі ключові гравці в Східній Європі вже є офіційно членами Європейського Союзу. І з цим треба рахуватися і говорити про те, що Україна може без них побудувати якийсь спільний економічний чи інший простір, не узгоджуючи цю політику з Європою, це абсолютна утопія, це неможливо. Тому Україна, безперечно, можливо, перед нами стає питання саме європейської інтеграції, але це має бути особливий формат європейської інтеграції, який дозволить Україні в союзі з іншими східноєвропейськими членами Євросоюзу створити певний такий, власну, можливо, групу лобіювання або певний такий своєрідний економічний кластер, який навіть у формальних рамках Європейського Союзу зможе вести свою власну політику. Тобто це питання, яке може вирішуватися. До речі, те, Володимир правильно відзначив, це слово мені сподобалося, україноцентричний. Як буквально сьогодні переглядав політичну програму партії «Свобода», і там саме перший пункт зовнішньої політики, якраз і так називається, україноцентрична євроінтеграція, десь отак от. Тобто, і саме там йде мова про європейську інтеграцію і в той же час про Балто-Чорноморську вісь. Але ми тут зіштовхуємося все-таки з великими проблемами, тому що зрозуміло, що Європа не зацікавлена у сильному гравці. Тобто, якщо подивитися на ту ситуацію, яка складається сьогодні, і Європа, і Євразія, з одного боку, відкривають перед нами двері. Вони хочуть нас прийняти в себе, але зі своїми правилами. І ці правила, безперечно, загрожують нам втратою політичної і економічної ідентичності. Але з усвідомленням власної ідентичності і власних інтересів ми таким чином входимо в пряму політичну або приховану політичну конфронтацію як із Заходом, так і Сходом. І самі себе заганяємо в ситуацію, знову ж таки, певної буферної зони, в якій інтереси і Західної Європи, і Росії знову можуть зійтися проти цієї території. Тобто це, звичайно, дуже непроста комбінація, яка не може політично легко якось вирішитися, але, на мою думку, вона є важливою саме з цивілізаційної точки зору, а саме це говорить про те, що на цій проблематиці ми повинні настільки серйозно і акцентувати свою увагу, оскільки це є проблема нашої ідентичності. До речі, в цьому аспекті є дещо суперечливою взагалі перспектива балканського простору. Він досить відмінний і в етнополітичному відношенні, і я не впевнений, що він настільки, що ця проблема може мати тільки один формат вирішення. Я швидше говорю би, що ми повинні перед собою формулювати певне поле вирішень з кількома комбінаціями. Залежно від політичної ситуації, ці комбінації можуть змінюватися, не змінюючи взагалі самої природи поля. Я гадаю, що, безперечно, ми повинні орієнтуватися саме як на основний двигун і нашого союзника в Європі. Об'єктивно, він є і зараз є нашим ключовим союзником. Це є Польща, так? Всі інші країни, це вже вони можуть доєднуватися. Я думаю, що Румунія в значній мірі також, попри ті складні стосунки, які між нами є. І, можливо, безперечно, Балтійські країни, хоча
в економічному сенсі ми не можемо говорити про якусь співмірність. І в перспективі Білорусь, у перспективі її європейської інтеграції. Тобто, безперечно, малювати карту ми можемо, так? Тобто я з цим проблем не бачу. Тут, насправді, більша проблема за економічними обрахунками і за прийняттям конкретних рішень. По економічним розрахункам, взагалі, досить туманна тема. У мене перед собою десь тут є документ. Так, спільна доповідь Інституту економіки, прогнозування Національної академії наук і Інституту прогнозування Народного господарства Російської академії наук, який оприлюднений на веб-сайті Євразійського банку. І там обраховується те, що євразійська інтеграція України дозволить нам нарощувати там наш внутрішній валовий продукт, наші ресурси і аж до таких захмарних речей, що зростання до 15% ВВП і за рахунок товарообміну і так далі, і так далі. В той же час я зустрічаю інші обрахунки від політологів, які орієнтовані на західноєвропейську модель інтеграції. Вони говорять про те, що євразійська інтеграція для України буде означати 12% спад. Тобто, коли ми заглиблюємося в сферу макроекономіки, ми завжди приходимо до сфери якоїсь маніпулятивної, спекулятивної економіки, де жоден обрахунок не можна в кінці кінців звести до якихось остаточних до реальності як такої. Я виступаю апологетом політичної дії, яка передує економічним обрахункам. Росія не зацікавлена в тому, щоб суб'єкти Євразійського Союзу мали якусь власну економічну могутність. Тобто всі моменти націлюються саме через посередництво, вирішувати через посередництво безпосередньо Москви. І це дуже характерно, наприклад, для енергетичного ринку, коли Росія, говорячи про євразійську інтеграцію, в той же час намагається спрямувати потоки до Європи енергетичні при допомозі Північного потоку і в проєкті Південного потоку в обхід тих країн, які вона хоче інтегрувати. Тобто Білорусі, в першу чергу, і України. Тобто, і, до речі, та сама ситуація з Казахстаном. Росія намагається створити Казахстану таку несприятливу кон'юнктуру в Середній Азії для того, щоб Казахстан нафту гнав у Європу чи в інші напрями через територію Росії по російським газо- і нафтопроводам, а зовсім не напряму, і таким чином був безпосередньо від неї залежний. От Андреас Умланд, політолог з Києво-Могилянської академії, і на одному з круглих столів недавно, по-моєму, це був політкул Портнікова, яка заявляв про те, що ну просто навіть подивіться на Росію. Росія це таке величезне утворення. Тут неможливі паритетні стосунки між Росією і навіть Казахстаном, не кажучи про такі країни, як Україна, Білорусь і так далі. Тут завжди буде певний тяглова сила в випадку Росії, яка буде задавати тон, і таким чином буде відповідальна за прийняття всіх рішень і буде головним бенефіціарієм цих процесів. Тобто тут, безперечно, я думаю, ми можемо зійтися навіть в якомусь такому погодженні вже цих питань. Східна Європа перебуває ще поки що в іншій ситуації. До речі, навіть дивився, коли по матеріалам. Ну, тим не менше, я швидше навіть веду мову не тільки про єдність там мовну і так далі, я веду мову навіть про міграційну політику. Тобто, ну, вступаючи в Європейський Союз і так далі, країни в тому числі приймають певні умови щодо реадмісії мігрантів і так далі. Зокрема, зараз великі питання стоять перед прибалтійськими країнами, перед якими Європейський Союз в імперативному порядку змушує їх за рахунок реконструкції боргів перед Європою приймати мігрантів на територію цих країн і так далі. Це вже безпосередня загроза ідентичності. І що цікавий момент, я зустрічав карту поширення ісламу в Європі. Так от, що саме цікаве, іслам, тобто, ну це він багато в чому ця карта показує не просто традиційний іслам, а саме поширення мігрантів, їхнє розпорошення по Європі, по Близькому Сходу і ну, по колишньому Радянському Союзу і так далі. То от країни, які ми традиційно розуміємо як Балто-Чорноморська Вісь, у них найменший відсоток саме ісламського і взагалі кількості мігрантів. Тобто Білорусь, Україна, Польща, Румунія, Угорщина, ну, південні країни там вже є певний ісламський, і прибалтійські три країни, і Фінляндія. Тобто рівно та територія, яку ми розуміємо як Балто-Чорноморський Вісь, вона є, скажімо так, у європейському, в сенсі європейськості найбільш гомогенною територією. В расовому відношенні, в релігійному відношенні це ще найбільш християнська територія, попри те, що там католики, християни і так далі, католики православні. Тобто певна спільність, принаймні, інтересів у цієї території об'єктивно є. Так от це говорить про те, що яка буде політика, ну, в тому числі міграційна у Східній Європі, особливо, що саме зараз у Східній Європі до влади приходять ну, праворадикальні або правопопулістські сили, і це викликає занепокоєння знову ж таки на Заході. Тобто ця конституція Угорщини, яка була прийнята нова, яке це було величезне роздратування саме в Брюсселі.
тому що це начебто суперечить там якимось ліберальним нормам Європейського Союзу. Тобто проблема в будь-якому випадку вона є, я думаю, тут дискутувати по ній можна ще досить багато. А взагалі, чи можемо ми говорити про якийсь ще четвертий варіант зовнішньополітичної інтеграції України? Бо тому що ми виділили три основні аспекти. Чи може Україна взагалі в цьому світі залишитись сам на сам? Стосовно приватності Балтійського Чорноморського регіону і стосовно того, що в момент вибору нам треба інтегруватися, необхідність інтеграції до того чи іншого величезного простору. Тоді, якщо така логіка міркування, тоді ми подаємо схему міркування Олександра Дугіна, який ж інтерв'ю ж в 90-х роках говорив, що держава українська і польська мають бути ліквідовані. Не тому, що ми не любимо євразійці, начебто поляки, українці, а тому, що такі закони сакральної географії і геополітики. Якщо закон стійка незмінна величина, то він мав на увазі, що зникнуть куди? Розчиняться, приєднаються або поглинуться більшим географічним пространством. І такою є Європа, такою тоді, якщо ми так думаємо, що зараз необхідність і потреба момент визначення, тоді ми попадаємо в його схему судження. Тоді він виявляється правим, зважаючи на те, що там ми не сприймаємо там євразійство чи різні проекти на євразійство з тим, що вони притягують руку до національного популізму. Хоча також давно ж також на тому сайті Art.ru була програма стаття одного з таких вже другорядних чи третєсортних неоєвразійців, який там чітко пропонував руку допомоги, що з українським націоналістам, тоді оскільки вони такі ніякі традиційні системи цінностей, ну і таке інше. Тому ми повинні також, думаю, що значення цього круглого столу також, щоб, звичайно, спонукати інтелектуальну дискусію, щоб ми не вкладали вже наперед нам накинені схеми пошуку і ці параметри, яких ми, поза яких ми не можемо вийти. Якщо ми говоримо у їх схемах, тоді цей регіон справді буде примарним, безповнестарним, самобутнім, самодостатнім і унікальним. І не зможемо запропонувати хоча б самих себе, самих собі. Тут швидше треба навіть говорити про те, що політична воля наша і політичне цілепокладання повинно виступати пріоритетом у наших політичній практиці. Так? І саме тоді ми зможемо не впадати в якісь завідомо задані нам схеми. Тому що якщо ми приймаємо ті чи інші теорії як об'єктивні, або як за закони, так, закони геополітики, це ж дуже умовно, чи існують закони геополітики, так? І, чи закони історії і так далі. Історія завжди вершиться, на мою думку, суб'єктивно саме суб'єктивною політичною волею. Є закономірності, але немає законів. І таким чином, коли ми ставимо перед собою певні задачі, то і опираючись на власну політичну волю, ми зможемо виходити з рамки, в які нас намагаються вкласти ті чи інші сусіди, які зацікавлені в тому, щоб ми працювали за певними локалами, які вже ними сформульовані і впадали відповідно в їхню систему цінностей, в їхню систему розуміння світу, в їхню систему розуміння історії, політики, економіки і так далі. Якщо ми від цього будемо звільнюватися, відповідно ми зможемо формувати власну повістку дня, але це вимагає в тому числі колосальних політичних амбіцій. От не тільки можливостей, але колосальних політичних амбіцій у нашої політичної еліти. Це має бути розуміння, ну, в якомусь сенсі великодержавне, ну, я б ще навіть говорив, наддержавне, наднаціональне розуміння власної політичної місії. Це є в Європі, і це є в Росії, безперечно. Росія ніколи не мислить себе тільки як Росію національну. Якщо Україна хоче претендувати на подібні речі, вона повинна так само мислити, політична еліта українська повинна буде мислити саме наднаціональними масштабами, як мінімум, виходячи за межі кордонів і інтереси тільки української нації.